Сумна звістка прийшла до Славутича. У бою за Україну, її свободу і незалежність загинув молодший сержант десантно-штурмових військ ЗСУ Віктор Нелепенко. Віктор работал лаборантом, радіометристом Чорнобильської АЕС, потім Чернігівторг. Мирне життя сім'ї Нелепенка, як і багатьох українців, перекреслює війна. 7 квітня 2022 року Віктор Нелепенко був мобілізований до лав Збройних сил України. Воював у гарячих точках. 23 березня 2023 року у бою з окупантами поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області ворожий обстріл обірвав життя нашого славутичанина. Йому назавжди залишиться 49 років. Висловлюємо співчуття рідним, близьким, дружині Наталії, побратимам захисника. Дозивний уклін мамі Любові Петрівні. Обов'язково настане,
Ми ще будемо віками, століттям згадувати ті страшні моменти, а також будуть згадувати наші нащадки, бо ті моменти, вони вже є вписані в новітню історію нашої батьківщини, нашої землі, нашої багатостраждальної України. Нехай милосердний Господь, як люблячий батько, упокоїть його душу у місті світлому, у місті спокійному, у місті, де вже немає болю, де немає війни, де немає зітхання, а життя вічне і життя безконечне. А ми, в свою чергу, сьогодні тут обіцяємо, що будемо пам'ятати, якою дорогою ціною нам дається оця перемога, яка особливо і обов'язково настане. Його життя, як і мільйонів українців, змінилося більше року назад, коли підступний ворог відкрито, широкомасштабно вдався на нашу землю. І цей останній рік війни приніс багато горя, страждань, втрат, багато українських родин, приніс несе горе цьому українському народу. Цей рік війни показав, що у ворога нема іншої мети, ніж знищити нашу державу та український народ, розчинити в своєму жорстокому русскому мірі, де життя людини не варте нічого. Але цей рік дав нам віру і надію. Небагато всі вірили, що Україна вистоїть і спроможна чинити опір. Ми сьогодні чинимо опір. На жаль, ворожий обстріл 23 березня цього року обірвав його життя і змінив життя сім'ї, родини, на життя до і після. Цього не можна ні забути, ні пробачити. Не пробачимо всім. Сьогодні вся громада приносить свої щирі співчуття рідним і близьким Віктора. Вічна наша пам'ять, вічна і світла пам'ять захиснику України.
імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, за який вірно до кінця служив ваш чоловік Віктор. Жалюсь скорботі, голови схилили, бо ти помер, щоб ми щасливо жили. Дякую тобі за всі роки, щоб ти був поряд з тобою. Я була щаслива.